розібрались без проблем. Дай Боженько, щоб в нашій державі розібралися і з нами, тільки в нашу сторону, щоб було дійсно вони зацікавлені. Ми зацікавлені у їхньому виборі, а вони зацікавлені, щоб були в нашому житті, в подальшому покращенні, дійсно, на наше життя. То я думаю, ми за їх проголосували, а вони нам повинні допомогти в цьому. Ми їм, вони нам.